Сьогодні послуги органів соціального захисту отримують понад 50% родин сумчан. Ця робота триває щодня 24 години на добу, 7 днів на тиждень, тому що ми розуміємо, в яких умовах деякі люди зараз знаходяться, тому що хтось виїхав з рідних, хтось залишився сам, хтось залишився без підтримки, хтось залишився без роботи, хтось залишився в складних умовах зараз знаходиться, у когось є проблемні моменти. Допомоги і підтримки потребують люди із складними захворюваннями або інвалідністю, малозабезпечені, багатодітні та одинокі люди. Ми завжди були ініціаторами різних програм, ми завжди цьому приділяли увагу, а в цей час, коли в нас іде війна і в складних умовах люди знаходяться, ми розуміємо, що це повинно бути ще в десятки тисяч разів більше поваги, уваги і розуміння. Воєнний стан, у якому українці живуть вже понад 8 місяців, суттєво ускладнює ситуацію. Соціальної допомоги потребують усе більше людей. Війна повністю перебудувала наше життя, повністю змінила, обнулила і департамент, зокрема, навіть не як структура, а саме як працівники, не припиняли від першого дня війни свою роботу. Щодня приходили на робочі місця і забезпечували виконання своїх обов'язків щодо надання послуг соціального характеру. Попри небезпеку, попри страхи, завжди щодня працював департамент. Працівники соціальної сфери робили і роблять усе можливе для підтримки жителів сумської громади. Мобілізувати для цього всі сили вдалося уже в перші дні повномасштабного вторгнення. Якщо 24-го ми не знали взагалі, що робити, то вже 25-го у нас люди готували вдома їжу, розносили по домівкам. Сьогодні всі відділення займаються тим, щоб допомогти нашим Збройним силам, тобто, але ми це робимо на своєму фронті. Що ми можемо, що ми робимо? На сьогодні ми в'яжемо теплі носки, сьогодні вже ми передали більше 200 пар нашим військовим. Працівники закладів соціальної сфери разом зі своїми підопічними шиють одяг для військових, плетуть маскувальні сітки, виготовляють окопні свічки й обереги. Захисників сумської громади підтримують і матеріально. Значна увага міської влади приділена і підтримці добровільчих формувань. Майже там 98 мільйонів вже виплачено членам добровільчих формувань. Це одноразові виплати і щомісячні виплати. Захисники України, захисниці України отримують належні всі відповідно до державних стандартів пільги, допомоги, все, що необхідно, все вчасно фінансується, оформлюється, надається. У центрі учасників бойових дій надаються послуги з реабілітації психологічної і юридичної підтримки. Допомогу отримують також родини захисників. Завдяки співпраці з міжнародними організаціями та іншими партнерами працівники органів соціального захисту видають жителям громади продуктові набори, засоби гігієни та теплі речі, медичне обладнання. Дівчатки дуже добре відносяться. Батони і хліб давали через день, продуктовий набор давали два рази вже я отримала. Дуже довольна, спасибо огромне. Я живу одна, діти мої на Донбасі, на війні, так що я дуже довольна, що существує такий предприятие, которое нас помнит и заботится о нас. Турбуються соціальні працівники і про вимушено переміщених осіб. У нас більше 11 тисяч наборів. Наш соціальний захист видав саме внутріпереміщеним особам, які потребують сьогодні нашої підтримки і допомоги, які з'явилися в таких складних життєвих умовах і змінили місце проживання. І таких осіб на даний час в нашому місті більше 20 тисяч. Особливу увагу приділяють найменшим жителям громади і вимушено переміщеним особам. Сьогодні у нас, і це з березня місяця розпочалося, є жінки і сім'ї. І сім'ї, де не одна дитинка і різного віку, які прибули до нас із зон бойових дій, внутрішньо переселені. Це із області, і періодично в нас попадають і Херсон, і Харків, були вже різні у нас ситуації. Фахівці центру здійснюють надання соціальних послуг, першої психологічної допомоги, адже це актуально під час воєнного стану, і також ми надаємо гуманітарну допомогу. На сьогодні ми організували кімнату речей, де люди, які потребують цього, можуть отримати теплі речі, а також ковдри. Тож складні умови воєнного часу лише згуртували працівників сфери соціального захисту. Це покликання душі, це все йде від серця. Люди працюють практично в 2-3 зміни, щоб створити ці умови для людей, які потребують соціальної уваги. У нас є величезна, одна єдина на всіх проблема. І трагедія – це, друзі, війна. І в цей час багато людей все ж таки потребують об'єднання, підтримки.
підтримки. І ми хочемо, щоб всі зрозуміли, що міська влада для цього і працює. Робити усе від них залежно обіцяють і працівники закладів соцзахисту. Усе, аби ті, хто цього потребує, змогли відчути підтримку згуртованої сумської громади. Новини СТС.